Закон про воєнний стан, напевно, про це можемо відверто говорити, він вперше використовується, і дай Бог, востаннє в нашій країні. І цілком очевидно, що, як і в будь-якому акті, є якісь подвійні трактування, десь нерозуміння. Далі пішли підзаконні акти, які дають десь більш роз'яснення, як діяти в тій чи іншій ситуації. Відверто скажу, в нас так само ж спілкуємося з колегами, головами обласних рад усієї України. І одна і та ж сама стаття дуже багатьма по-різному трактується. Так само спілкуємося, десь намагаємось дійти якогось консенсусу. Але сьогодні маємо ситуацію, ну як на моє переконання, ну Петро Миколаївич, говорити про ДСТУ, що там десь слово під слово і печатка має бути під правильним кутом. Мені здається, ну сьогодні не час, Сергій Вікторович, тому що об'єктивно таких питань не виникає по жодному управлінню, департаменту. Лише тут ми пишемо, відповідей не отримуємо. Мені здається, це не зовсім те, що нам зараз треба, тим паче ми ж сьогодні збираємося вносити зміни чисельності штатних госпіталів наших установ, всюди їх зменшуючи на виконання саме 106-го наказу голови військової адміністрації. Ми ж ніде не говоримо про збільшення. Говоримо про економію нашого ресурсу, який сьогодні потрібен на безпеку та оборону. І як мені сьогодні діяти, коли я через наказ ДСТУ не можу виконати наказ голови військової адміністрації? Сергій Вікторович. Ну, наказ голови військової адміністрації пріоритетний, тому... Я звернусь на Раду оборони, давайте розглянемо це питання так, як ми розглядаємо по інших керівниках і будемо приймати рішення. У мене іншого виходу не лишається. Формування печатки ДСТУ, вони реально шкодять безпеці та оборони Рівненської області. Я як голова Ради не знаю, чи вносяться в нас зміни в програми по освіті. Ми не можемо оперативно здійснювати управління галузі як власник і засновник поки що. Чекаємо листи 2 тижні, колеги. І я знову ж таки хочу наголосити, якби така була ситуація з всіма управліннями департаментами, напевно, ми казали, напевно, я йшов би до Коваля, казав Віталій Станіславович, десь нема тої синергії. А коли всюди ось так на одній шальці терезів, а на іншій лише освіта, то, напевно, це питання не Кондрачука і Коваля, чи стосунків, чи трактування закону, а десь воно інше. Ну, в таких